Допомогти колегам міністр освіти і науки підписав наказ про тимчасове перебування Херсонського державного університету на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Тож, щоб організувати якісний освітній процес, відбулось засідання вчених рад обох вишів. На сьогоднішній день зроблено все для того, щоб функціоналі університет розпочав свою роботу, керівництво університету, основні інституції, які забезпечують життєдіяльність університету, так само розгортаються на базі Прикарпатського університету. Звичайно, що буде багато викликів, тому що потрібно зберігати навчальний процес і треба віддати належне саме нашим колегам в Херсоні, що навчальний процес не зупинявся ні на день. Під обстрілами та в окупації Херсонський університет і надалі продовжує працювати. Нині понад 600 працівників знаходяться на території підконтрольній окупантами. Багато працівників і студентів за кордоном, але система навчання вишу продовжує функціонувати. Так, бувають певні проблеми, особливо, от, наприклад, два дні, коли закритий інтернет, але ми сподіваємось, і міністр цифровізації пан Федоров сказав про це, що зараз поновлюється робота відповідних комунікацій. Ми сподіваємося, що це тимчасова річ. Але стратегічно ми розуміємо, що ми повинні запустити процес, який би забезпечив зарплату, стипендію, соціальну стипендію. З іншого боку, для того, щоб забезпечити права наших студентів, мається на увазі, на після виконання навчального плану, на диплом, на те, щоб перейти з першого курсу на другий. До слова, з початку воєнного стану в Україні тимчасово на навчання за програмою внутрішньої академічної мобільності до Прикарпатського національного університету, в тому числі фахового коледжу університету, зареєструвалося більше півсотні студентів з різних вишів країни. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».